Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. "31 рік будують Корчицьку школу в Шепетівському районі. Коли її здадуть в експлуатацію? Активісти передали вишиті сорочки новонародженим, скільки дітей у Хмельницькому народилися в день вишиванки. Перейняли майстерність прабабусь. Майстриня з Хмельниччини розповіла, чому вишивання не хобі. Корчицьку школу Шепетівського району мають здати в експлуатацію на 31-й рік будівництва. Директор будівельної компанії-підрядника «Форвард Плюс» Олександр Килімчук каже, якщо надійдуть обіцяні урядом гроші, довгобуд завершать до кінця літа. А 1 вересня школярі Корчика та трьох ближніх шкіл на День знань прийдуть у нову школу. За його словами, гроші мають надійти за програмою «Велике будівництво», згідно з якою освітні та спортивні заклади України довгобуди за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Переглянути, як просувається програма на Хмельниччині, сьогодні приїжджав міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Світлана Поробок розповість більше. Нова Корчицька школа, точніше НВК, розрахована на 198 учнів. Тут навчатимуться діти з Корчика та трьох ближніх сіл. У будівельників показовий робочий день з хвилини на хвилину в Корчик Шепетівського району має прибути міністр розвитку громад та території України. Директор школи Микола Гавриш каже, коли 10 років тому завалилося одне крило головного корпусу старої школи, в село приїжджали різні чиновники. До нас міністри, прем'єр-міністри не приїжджали. До нас тільки, впроваджувати в нашій школі, коли вона розвалюється, і ми боїмося, щоб дітей тут не завалило і вчителів. Зате, каже директор, який працює в цій школі з 1970 року, приїжджали з перевірками всякі державні інспекції. Закривали на кінці навчального року, на червні місяці, а у вересні місяці відкривали, бо дітей не було де подіти. Учителька географії Оксана Федорчук разом з колегами сьогодні теж у повному складі на роботі у вчительській. Жінка каже, відколи працює в цій школі, відтоді чекає, що будівництво школи, розпочате в 80-х роках минулого століття, закінчиться. 85% цієї школи вже під знос, вона вже зношена. Під грубками підсовували парти, під грубки ставили, дітки сиділи в одежі, в шапках, в куртках відповідно. Мінусова температура, вплоть до того, що навіть от в графіні могла вода замерзнути. На сьогодні в школі навчається 100 дітей, але при відкритті школи плануємо, що потужність буде школи 180 дітей. В таких приміщеннях, в яких навчалися наші діти, просто подальшому вже неможливо навчатися. Це умовне було ні для навчання дітей, ні для роботи вчителів. Директор будівельної компанії підрядника Олександр Климчук каже, перша черга будівництва НВК завершена на понад 80%. І якщо надійдуть гроші з Державного фонду регіонального розвитку, до 1 вересня навчальний корпус завершить. Наша компанія бере на себе зобов'язання на 1 вересня запустити першу чергу цей об'єкт. Чи строки реальні, запитуємо в рядового будівельника Олександра. Звісно, реальні. Чи реальні строки виконання будівельних робіт, у директора компанії-підрядника запитує міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. З їхньої розмови чути, підрядник наразі виконує роботи за кошти компанії. І до цього часу витратили 2,5 мільйони гривень. Та щоб добудувати стадіон, спортивні майданчики, їдальню та закупити повністю все обладнання для нової школи, потрібні 16 мільйонів гривень. Міністр сказав, уряд рішення фінансувати завершення довгобудів ухвалив і гроші невдовзі почнуть надходити. Час для тотальної заміни цих об'єктів вже давно прийшов. Дуже класно, що це буде зроблено в цьому році. Міністр заходив у деякі корпуси Корчицького НВК. Головний – дерев'яний, збудований з уламків колишньої церкви десь після Другої світової. У корпус початкової школи, який більше нагадує літню кухню і який один із нардепів сплутав із музеєм старожитностей. Та пообіцяв, програма «Велике будівництво» фінансуватиметься у повні. Тому всі 11 довгобудів Хмельницької області до кінця року отримають гроші. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, велике будівництво – це президентська програма, в рамках якої завершують спорудження довгобудів, зокрема освітньої та соціальної сфери у регіонах України. Проєкт стартував у березні 2020 року. В його рамках область отримає на завершення спорудження довгобудів 131 мільйон 800 тисяч гривень. Серед цих 11 об'єктів – 6 шкіл, 1 дитячий садочок та 3 стадіони.
від COVID-19 одужало 8 пацієнтів з Хмельниччини. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова. Таким чином, станом на 16.30 21 травня від коронавірусної інфекції в області вилікувалося 88 людей. Зареєстровано 299 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, 9 з яких летальні. Сьогодні у Хмельницькому відбулася акція «Народжені у вишиванках». Такий захід проводять вп'яте, розповідає Суспільному ініціаторка заходу, голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. До міського та обласного пологових будинків активісти передали вишиті сорочки новонародженим жителям Хмельниччини. Більше у сюжеті моєї колеги Нелі Шпулак. Анастасія Козак каже, що мета акції – прививати маленьким хмельничанам з самого народження любов до вишиванки, як до символу українського народу. Сьогодні ми її масштабуємо на 2 перинатальних центри, адже в умовах карантину – це єдина акція, яку можемо провести в офлайні, дотримуючись там подібних санітарних норм. Загалом за період акції, за 5 років, ми вже одягнули у вишиванки 53 немовля. Ми в родині дуже цінуємо українську вишиванку. Я сама вишиваю і дуже рада, що моя онучка народилася саме у день вишиванки. Ділиться своєю радістю Марія Байрак. Ми сприймаємо це дуже близько. Вишиванку з роду в рід у нас передається. У нас є маленькі такі теж вишиванки. Ну і ще будемо вишивати, щоб була здоровенька. Буде все добре. У Хмельницькому обласному перинатальному центрі подібна акція проводиться вдруге, каже керівник закладу Лариса Притуляк. Додає, сьогодні у них народилося 3 хлопців та 3 дівчинки. І новонародженим, які народилися в нас, будуть вручені також вишиванки перші в житті. Я надію, що в їхньому житті буде багато яскравих вишиванок. Для нас, я вважаю, це свято, тому що вишиванка – це символ нашого народу. Цьогоріч, каже Анастасія Козак, у день вишиванки вони одягнули в традиційний український одяг 16 немовлят. Перед акцією в обласному пологовому вони побували у Хмельницькому міському перинатальному центрі, де передали вишиванки для 10 новонароджених немовлят – 5 хлопчиків і 5 дівчаток. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вишиванки своїм рідним та на замовлення виготовляє майстриня із Старої Синяви Лілія Скрипник. Це чоловічі, жіночі і дитячі сорочки, плаття і амулети-обереги. Скільки сорочок та суконь уже вишила, жінка каже, не рахувала. Та додає, немає 2 однакових виробів, бо в кожен вона додає щось особливе. Лілія розповідає, вишивання – трудоємний процес. Та для неї це ще й релаксація та медитація. З майстринею у день вишиванки зустрічалась кореспондентка Суспільного. Подробиці далі. На нашу зустріч майстриня зі Старої Синяви одягла власноруч помережену і вишиту різнокольоровими квітами сорочку. Елементи борщівської сорочки, але додана вже теж мережка і вже тут рукав більш сучасний. Лілія розповідає, вишила сорочки і сукні собі та всім своїм рідним, та шкодує, що на год одягати вишиванки небагато. На день вишиванки вже там чи ходимо на Різдво завжди, на Святу Вечеру, на Великдень церкву ходжу теж в сорочці вишиваю. Лілія Скрипник показує сорочку, яку виготовила в улюблених техніках. Моя улюблена техніка – це вирізування і вишивка білим по білому. Хоча це характерно для Полтавщини, але в нашому регіоні вона теж приживається, і особливо мережки. Щоб працювати хоча б 5 годин в день, так, то отака сорочка виконується за місяць. Лілія каже, володіє різними техніками вишивання. В українській народній вишивці нараховується близько 100 технік, але ми користуємося приблизно 10 такими більш популярними. Занизування, вирізування, зубцювання, використовують мережки так само. Майстрині замовляють сорочки і сукні. На свято, святкові. Святкові, і хто хоче ось таку, як то кажуть, незвичайну. Не таку, як усіх, як на базарі продають, то замовляють. Зараз вона вишиває жіночу святкову сорочку. Вишита бісером білим в тон тканини і мережка вишита, вона подібна до шву солов'їні вічка. Ажурна, легка така, і така святкова.
Вишиваю я на полотні зразу без малюнка. Ручна вже, мови нема, що це дуже важка праця і унікальна, тому що вкладаєш душу в цю роботу і хочу, вона була, приносила радість людям. Зі слів майстрині, зараз вона перешиває візерунки зі старовинних сорочок та опановує техніку ручного пошиття одягу, як це робили в давнину. Для цього придбала сорочку на домотканому полотні Полтавської області, виконану в техніці лиштви, вирізування і мереження. З того, що тканина тонка, а рукави повністю вишиті і помережені, майстриня робить висновок. Тонший матеріал шилося для свята, матеріал грубший. Ходили жінки наші і в будні дні такі. Якщо весь рукав зашитий, це більш для святкових подій, для щоденного носіння були тільки от тут уставка. Оце називається уставка. Вона вишивається на рукаві. Оцей узор вважалося, що нібито оберігає руки. Хочеться перейняти майстерність наших бабусь, прабабусь і навчитися вручну шити теж. Навчитись іменно крій, щоб не забувати наших предків. Крім одягу, Лілія Скрипник вишиває амулети-обереги з закодованими іменами та символами на щастя і вдачу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!